людей творчих, про поетичну виставу від дорослих акторів, про те, як художники зі всієї України Суми оздоблювали, та про життя у стилі мистецтва. Творча історія художниці Ангеліни Граділь. Це програма «Арт-простір». Мене звати Христина Бондаренко. Вітаю вас! Театральний звіт від Центру освіти дорослих. Актори-аматори за один тиждень показали одразу кілька вистав під різним соусом, якою побачили творчість сучасних українських поетів режисер разом із акторами. Дивіться далі. Моє вірш. Мій вірш. Вирвіть із мене. Я знову зроблюсь вагомою. Проникливі, творчі, свідомі, дорослі. Цієї осені Центр освіти дорослих святкуватиме перший рік своєї діяльності. Та вже вдруге актори-аматори презентують глядачам свою творчість. Ця вистава про те, як легко нам один одного не розуміти. Про самотність як наслідок творчості і творчість як наслідок самотності. І про те, що кожна людина – це згусток інформації. І не тільки від творця, а й від людини залежить, чи буде ця інформація об'явою, чи буде ця інформація віршем. Цього разу організували кілька виступів за один тиждень. Показали між ямбом і верлібром, слово в правій руці, слово в лівій, варкуш паперу по самі лікті. Кожна вистава зі своїм акторським складом та своєю подачею. Ця вистава, вона якось відображує ваш внутрішній стан або ставлення до життя? У мене були такі друзі тут в залі, які мене дуже добре знають. І вони говорили, ми в кожному акторі бачили Соня тебе. Це все Соня. І мій чоловік сказав, що я тебе бачив сьогодні кілька разів на цій сцені. Ти була найкраща, бо ти була у всіх. Допомагали друзі, колеги, організаційно та морально. Самі ж актори, зізнаються, вклалися у роботу на всі 100. Ми на роботі всі сильні, мужні, впевнені в собі. Ми вдома, ми мами, дружини, а тут дуже добре. А тут ми можемо бути ким завгодно. Цією виставою ми хотіли донести, що письменник – це людина, яка немає статі. Це людина творча, це людина, живе в своєму світі, показує свій світ людям, лише на папері. Ну, це були переживання, це була любов, це було таке насичене життя, яке ми намагалися принаймні передати емоціями, словами, почуттями, своїми власними почуттями. Ну, ми не актори, ми тільки вчимось. Поети не мають статі, лише недолугі випуклини слів на тілі, мов вторинні статеві ознаки, багаторічний заріст вражень, які ніяк не вдається виповісти. Звалити його чи лишити для шарму? Бородатий Гемінгвей упольовує свою смерть. Ліниву левицю в заламаній траєкторії польоту. Вона падає на нього стрімко і важко, мов тропічна злива після довгої посухи. Скільки ж він мусив чекати її? Справний, зачаєний, годуючи власною кров'ю москітів буденності. Вистава «Моє вірш, мій вірш» – це мікс творчості різних поетів з України і не тільки. Я намагалася зв'язуватися з усіма, кого я могла знайти на Фейсбуці. В основному всі згодні, раді і бажають нам успіхів. Але декого я не знайшла, тому
Ну, на жаль, з російськими авторами я не зв'язувалась, щоб не тривожити їх, а українські дуже нам, ну, це сучасні, нині здраві, живучі і пишучі автори. А кого-небудь можете назвати? Галина Крук, Оксана Забушко, Олександр Кабанов, Сергій Шестаков, Сергій Жидан, Олена Степаненко, Олеся Мамчич. Міцно тримай у руках кольорові ганчірі і скотч, якими стягнуті різані вени нашого героїчного часу. Колись нарешті ти вимкнеш це радіо, звикаючи до неї, звикаючи до її дихання. І вона, вдягнувши твою футболку, принесе тобі серед ночі води. Про гру кольорів розкажіть, будь ласка, чому так багато білого? Тому що ми білі, чисті, несписані аркуші. Тобто, а кожен колір, котрий змінювався, це якась емоція? Чи просто додавало такого антуражу? Ні, це треба запитати в того, хто займався освітленням. Це для нас сюрприз самих. Кожного разу вистава інша, вона кожного разу називається окремою назвою. І кожного разу ми не можемо зіграти так, як попереднього. Тому і кольори в нас трішечки різні. Далі у планах відпочинок і режисера, і акторів, та робота з новими силами над новими творчими проєктами. Дій графіті. Під такою назвою фестивалили у Сумах. Вуличні художники зі всієї України зобразили на стінах обласного центру більше 20 малюнків. Як це було, дізнавалися особисто. Суми, Київ, Житомирська область, Харків – така географія учасників. У кожного за спиною по 10 років малювання. Сьогодні творять біля парку казка. На парканах – абстракція та шрифти. Нарисуй мені небо, нарисуй мені дом, нарисуй мені землю, і нас навсігда вдвоє. Абстрактне зображення, шрифт. Що це буде? Чому така ідея? Звідки взялась? Я вже рисую графіті 10 років, і, ну, це мій стиль. Я довго йшов к ньому. Чому такі кольори? Ну, це мої улюблені цвіта, бежеві, такі жахрісті. Тому що, ну, як по мені, це саме такі приятне для глаза человеческого. Общение, новый город, как-то, ну и просто порисовать, посмотреть, как ребята рисуют, пообщаться. Тобто ви приїхали з іншого міста? Так, да, з Києва сам. А скільки вже займаєтесь творчістю, от графіті там на місці? Ну, графіті рисується з року десь 10-11. Десь так. Ну, в останнє час більш активно почав рисувати вже. Я малюю персонажа, малюю шрифт, графіті, як зачасту це букви, це шрифт, це кожен якось по-своєму робить. Я малюю персонажа, малюю теж букви, але, ну, це буде якби композиція така, якби. Нічого особливого, я вчора малював мій малюнок там вже, не знаю, графіті, звичайно, нічого особливого, але кожен це по-своєму якось робить. Що він означає? Нічого не означає, він означає стиль букв і стиль персонажів. Абсолютно, ніякого смислу я особисто не вкладаю в це. Мені подобається розвивати форми. Графіті для мене – це в першу чергу спілкування і мої друзі, все, що у мене є, і всі мої історії, вони зв'язані з рисуванням, тому, ну, життя, стиль життя, образ життя. Оздоблювали місто більше десятка художників. Організатори фестивалю – молодіжне об'єднання «Екстрим Стайл». Таку ідею виношували 2 роки. Для чого робляться такі фестивалі? Щоб люди могли
ну, в спокійній такій атмосфері помалювати, ну, те, що їм хочеться, те, що їм подобається, щоб вони могли подивитись, ну, на що вони здатні. Поклались на наших сумських графіті-художників, ну, ми з ними співпрацюємо, на них було покладено це завдання, і вони обирали самі, показали там мені, що є ось оці люди, ми їх запросимо. Я кажу, ну, гаразд, давайте, хай приїжджають. А це вже інша локація – футбольне поле біля 9-ї школи. Ми вибирали краску, щоб по цвітам було контрастно, щоб підходило в ідеалі, воно виглядить красиво. Допомагає художникам місцева малеча, яка обрала для себе малюнки-фаворити. Мені сподобався цей малюнок. Тому що він мені такий був красивим до мене. Я живу біля школи і вчуся в цій школі. І мені дуже було цікаво, звідки тут беруться ці малюнки. Я думав, тут якісь люди, яким не дозволено тут писати, що щось беруть просто і малюють. А на самому ділі вони спрашують дозволу і їм дозволяють. Ну, вони... Всі, хто рисують графіті, я думав, вони злі, а на самом ділі ці люди дуже добрі, вони привітні. І на нас навіть не кричали за те, що ми тут дивимося рисунки і спрашуємо їх. Нам було дуже цікаво. У серпні планують організувати подібне. Час і місце у розробці. Життя у стилі мистецтва. Сьогодні ми для вас підготували цікаве знайомство. Художниця Ангеліна Граділь. Ще з самого дитинства знала, що буде малювати. Про акварелі, майстер-класи і творчість на замовлення розказала нам у рубриці «Віч-навіч». Ніжність і витонченість і в житті, і у роботах. Ангеліна Граділь у мистецтві із дитинства. Розповідає, творча атмосфера вдома зіграла вирішальну роль. Я родилась в сім'ї архітекторів і просто в цій атмосфері тяжело було, мабуть, стати кимось іншим. Тому що завжди батьки були якісь відмивки, якісь ручні наброски, тобто атмосфера творчества була. И с детства, с самого детства, насколько я себя помню, рисунок и рисование всегда меня окружало. Я всегда этим занималась, наверное, лет с трех. И вы сами для себя убрали, так батьки каким чином не впливали на це? Они, наверное, вдохновили, но, конечно, выбор был самостоятельный. А далі були художня школа та Харківський архітектурний університет. Я берусь за все, что мне интересно. То есть, сфера деятельности, она творческая, она иллюстраторская, художественная. Но техники, я не могу выбрать для себя до сих пор какую-то одну технику. Берусь за то, что мне интересно. То есть, сейчас акварель, акварель она всегда была интересна. Мне кажется, это можно ее познавать бесконечно. Но многие, наверное, теряют к ней интерес, потому что в художественных школах все начинается с акварели, и, наверное, многим она еще в детском возрасте надоедает. Но мне она не надоела. Еще такой стереотип есть, что творчество, это как хобби, это для удовольствия. Но, не знаю, я считаю, убеждена в этом, потому что я профессионально этим всю жизнь. То есть у меня к этому отношение профессиональное. Поэтому я считаю, что это работа серьезная, и поэтому это профессия, но смотри, как подходить. Если подходить, конечно, к этому поверхностно, то, может быть, это и кто-то считает, что несерьезно. Каждый должен заниматься своим делом. Творческие профессии тоже нужны, и они особенно сейчас необходимы. Сейчас, особенно в нашей стране, люди поняли, что эстетика – это тоже часть жизни, часть всего, что нас окружает.
почали викладати? Ну так, потихеньку, так майстер-класи з акварелі. У чому складно взагалі? Ну і як вам по такому новому образі? Перший раз, от ці два роки, це було, звісно, для мене ново. А мне просто девушки с «Аллерии 18» со мной связались, предложили. Я подумала, почему бы и нет. Вот. Ну, конечно, это просто это более, больше было не, преподавание, а мастер-классы. То есть, поэтому цели конкретно, чтобы было научить, как бы я не ставила. То есть мы больше обменивались вот этим, вот, не знаю, во-первых, опытом моим, во-вторых, каким-то творческим зарядом. Это больше было для этого. Конечно, может абсолютно каждый, но единственное, что нужно, конечно, относиться к этому серьезно. Вопрос в силе воли, в желании и в работе. То есть это зависит от интенсивности работы и насколько человек готов развиваться. Чим вони відрізняються в творчості, якусь ви для себе створюєте? Ну, для себе это я заказчик. Для замовлення это заказчик, человек, у которого требования могут отличаться от вашего видения. И вы должны все-таки сделать так, чтобы ему понравилось. Нужно все-таки иногда доказывать заказчику, что там вот ваше видение это все-таки как бы профессиональное. Вот кто-то просто еще сложность в том, что заказчики тоже разные бывают. Кто-то доверяет вам, кто-то очень скрупулезно следит за тем, чтобы это было вот отвечало его видению. Но, конечно, это делается просто прежде всего для заказчика. Надалі лишень операція вдосконалення. Звісно ж, подумаю і про художні класи, але не зараз. На сьогодні має єдину ціль. Я зараз увлеклася, я думаю, що зараз буде, мабуть, займати величезну частину моєї життя, це 2D-ілюстрація, тобто на графічному планшеті, тому що все-таки как бы, це востребовано. Ну, хоча все одно вот, техніки класичні, масляна живопись, акварельна, все одно це класика, тобто вони все одно будуть продовжувати востребовані. Ну, просто іменно графічний планшет я менше всього цьому в своїй житті пробувала, тому в моїх планах займатися цим, звісно, більше. Вот. І у мене, ну, і ще, звісно, я іщу все це час свій стиль, вот я в процесі, і свій стиль дуже важливий, тому... Я его найду. Зіркове життя. Чим вражали селебриті з цього тижня у наших ексклюзивних новинах. Поліція штату Джорджія заарештувала Аарона Картера. Поп-зірку підозрюють у водінні у стані наркотичного сп'яніння. Поп-виконавець відмовився пройти тест на наркотики, після чого його затримали. Крім того, у нього знайшли близько 30 грам марихуани. У машині була і подруга Картера – Медісон Паркер. Вона теж отримала звинувачення у зберіганні та вживанні наркотиків. Американська акторка Кейт Мара та британський актор Джеймі Белл одружилися. Весілля артистів американські таблоїди назвали найнеочікуванішою подією. Церемонію провели минулими вихідними. Разом парочка знялась у стрічці «Фантастична четвірка». Там і спалахнула пристрасть між колегами.
Режисер Мет Рівс розпочав роботу над наступним фільмом про Бетмена. Цікаво, що Бен Афлек запропонував свій варіант сценарію, та режисер від нього відмовився. Це буде нова історія, ми просто почнемо спочатку. Я дуже радий, думаю, буде круто, сказав Мет. Планується, що стрічка вийде у 2018 році. А от між акторами іншого супергеройського фільму «Людина-павук» вирують пристрасті. Том Холланд і Зендая повторюють долю зірок попередніх частин «Павука». Вони, як і Тобі Магуаєра з Кірстен Данст та Ендрю Гарфілд з Еммі Стоун, почали зустрічатися. Роман спалахнув ще під час зйомок. Білборд зробив рейтинг найбагатших співаків. Найбільші статки у Бейонсе. Минулоріч вона заробила майже 63 мільйони доларів. На другому місці опинився гурт Guns N' Roses, на третьому – Брюс Спрінгстін. Американська акторка Джесіка Альба втретє стане мамою. Про це зірка повідомила на своїй сторінці в Інстаграм. 36-річна Джесіка разом зі своїм чоловіком Кешем Оуреном уже виховує двох доньок. Акторка відома такими роботами, як «Фантастична четвірка», «День Святого Валентина», «Місто гріхів». Художники, театрали, наші герої подекуди вражають і надихають. І таких, із ким ви ще не знайомі, чимало. Тож будемо виправляти ситуацію. Уже наступної суботи ще більше цікавих історій та нових знайомств. До нових культурних зустрічей в ефірі телеканалу «UA Суми». Ваша Христина Бондаренко. Люблю вас!